Путін поставив своїм генералам нове завдання, новий дедлайн до річниці повномасштабного вторгнення до 24 лютого захопити території Донецької та Луганської областей. От, враховуючи зараз динаміку бойових зіткнень, чи вдасться це зробити армії Російської Федерації, на вашу думку? Ну, давайте почнемо з дедлайну, бо ми не знаємо про те, що Путін дав наказ. Це, ну, варто розглядати, знов таки, як, скажімо, один з можливих варіантів. Я би просив дуже обережно ставитися до появи цих інформацій з приводу того, що Путін дав наказ до тієї чи іншої дати захопити певні території. Це, як правило, не відповідає дійсності, навіть враховуючи попередні аналогічні повідомлення. А те, що відбувається наразі на території Луганської та Донецької областей, різка активізація військового протистояння на всіх без винятку ділянках фронту. За повідомленням Генштабу ЗСУ, окупанти наразі намагаються атакувати одночасно по 4 ділянках фронту. Чи вдасться Путіну? Ні, не вдасться. Варто говорити про те, що з початку другого етапу так званої спецоперації 27 квітня просування російських окупантів вглиб українських територій складають максимум від 15 до 20 кілометрів. Тобто можемо говорити за 8 місяців фактично безперервних боїв, це мінімальне просування російських окупантів. Наразі Збройні Сили України контролюють приблизно 50% території Донецької області. Якщо брати до уваги, що за оцінками російської сторони втрати ПВК «Вагнера» відповідно регулярних частин Збройних Сил Російської Федерації під час боїв за Солідар, Бахмут складають 40 тисяч особового складу, то можемо припускати і стверджувати навіть, що подальше намагання просування окупантів вглиб української території області перетворить, ну, Донецьку область на суцільний могильник російських окупантів. По лінії фронту, давайте досить стисло. Лиманський напрямок. Намагаються атакувати, не те, що намагаються, а є покращення тактичного становища в районі, відповідно, Кремінної. В бій введено підрозділи 76-ї повітряно-десантної дивізії і, відповідно, підрозділи 144-ї мотострілецької дивізії. Просування в районі Діброви, глиб української території, на відстань до 4 кілометрів. Чому активізація фронту? Варто говорити про те, що одночасно йде і намагання російських окупантів просунутися в районі Вугледару. Тобто це тактика малих котлів. Основне завдання – створити котел в напрямку Сіверська. Призначенням Лапіна російські окупанти змінили тактику і стратегію військових дій. І перейшли від фронтальних атак безпосередньо в лоб, з намаганням продавити позиції ЗСУ за рахунок чисельної переваги в живій стилі, спробам створення, власне, малих котлів, як в районі Сіверська, так і в районі Бахмута. По Сіверському напрямку, крім, власне, вже згаданого мною намагання окупантів просунутися в напрямку, відповідно, від Кремінної в напрямку Діброве-Тернове, по Вугледарському напрямку, підрозділи 155-ї 40-ї бригади морської піхоти. Єдине, що їм вдалося, незважаючи на всі надзусилля, це просунутися з напрямку, відповідно, взяти під контроль район так званих дач. Подальше просування вглиб самого Вугледара, воно припинено. Основне завдання – це взяти під контроль траси, локації. Тобто, я ще раз підкреслюю, це намагання створити малий котел ЗСУ в районі Сіверська. По Бахмутському напрямку. Просування окупантів з району Кліщівки, відповідно, намагання взяти під контроль трасу Бахмут-Костянтинівка. Наразі, скажімо так, Збройним силам України вдається втримати ситуацію під контролем. Відстань до траси, за різними оцінками, від 3 до 4 кілометрів. Менше з тим, намагання окупантів, ну, поліпшити свої тактичні становища. Знову таки, задіяні підрозділи повітряно-десантних військ. Інший напрямок Бахмутського фронту – це Солідар. Після взяття Сака-Іванцеті вони намагаються знов-таки тиснути в напрямку траси Бахмут-Солідар-Сіверськ. Знов-таки
з метою взяти під контроль цю локацію, тобто створити передумови для виходу гарнізону ЗСУ з Бахмута. Те, що відбувалося під час боїв за Сєвєродонецьк і Лисичанськ, якими, до речі, і командував Лапін. Наскільки успішні наразі наміри окупантів, не зважаючи на частковий вогневий контроль, ЗСУ здійснюють локації цими двома трасами. В Бахмут перекинуто додаткові підрозділи, і останні заяви українського президента, ніхто з Бахмута виходити не буде. По самому Бахмуту, бої в районі м'ясокомбіната і відповідно по напрямку вулиць Івана Франка, Михайла Коцюбинського. Знов таки задіяні підрозділи повітряно-десантних військ, ну і в певній кількості ПВК «Вагнер» в якості гарматного м'яса. Тобто можемо підсумовувати той факт, що активізація військового протистояння на всіх без винятку ділянках фронту. Авдіївський ми не розглядаємо, там більш-менш ситуація стабільна, але вони тиснуть. Тобто за останні дві доби значних змін чи то покращень тактичного становища окупантів не спостерігається. Але, вибачте, я дуже коротко. Хотів би, власне, на закінчення, всі заяви російської сторони про взяття оперативного оточення українського угрупування Бахмуті не відповідають дійсності. Ця інформація апріорі, ну, елемент інформаційно-психологічних операцій ворога.